Говорить стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». І з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні наша зустріч в літературній вітальні присвячена одній із найзнаковіших подій не тільки України, а й цілого літературного світу – 20-му ювілейному форуму видавців, що проходив у Львові. Отож, ювілейний 20-й форум книговидавців у Львові пропонував книголюбам 800 цікавих подій, більше 100 тисяч книжок, з яких 10 тисяч – нові видання. У книжковому ярмарку, який щороку розширює свої кордони, цього року ювілеї взяли участь видавництва 23 країн світу. Вперше на цьому форумі було запроваджено статус «Почесний гість» для країни-учасника форуму, і нею стала Польща, звідки до нас завітали 48 авторів. Приїхали відомий польський режисер та письменник Кшиштоф Занусі, колишня перша леді Польщі Данута Валенса, яка презентувала автобіографічну книжку «Мрії і таємниці», письменник-журналіст та засновник газети «Виборчої» Адам Міхник, популярний польський письменник Януш Леон Вишневський. З високих посадовців – надзвичайний повноважний посол Республіки Польща в Україні Генрік Літвін, міністр культури і національної спадщини Республіки Польща Богдан Здруєвський. З високих поважних посадовців також віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, перший заступник голови Держкомтелерадіо Анатолій Мураховський та інші посадовці. З країн, які взяли участь у 20-му ювілейному форумі, це Німеччина, Чехія, США, Канада, Білорусь, Грузія, Вірменія, Великобританія, Франція, Данія, Латвія, Литва, Колумбія, Румунія, Сербія, Словаччина, Швеція, Швейцарія, Австралія, Каталонія, Нова Зеландія, Росія. Чесний гість форуму Зигмунд Бауман – провідний європейський філософ, культуролог та соціолог, розпочав офіційний марафон ще 10 вересня. А 12 вересня в урочистому відкритті 20-го ювілейного форуму взяли участь віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко спільно з міністром культури і національної спадщини Республіки Польща Богданом Здруєвським. Отож, подій і заходів було надзвичайно багато. Серед них слід відзначити ніч поезії та музики, жінка, що змінюється у світі, історії жінок і жінка в історії, авторки і героїні, жінка в українській літературі, історія України очима письменників, Львівський міжнародний літературний фестиваль, акція «Третій вік задоволення від читання» і всього просто і не перерахувати. А сьогодні у нас в студії учасниця 20-го ювілейного форуму, книголюб і ерудит Стриянка Таїсія Гайдукевич. Пані Таїсія, до вас таке запитання. Справді, програма була настільки насичена, більше 800 подій. Отож, куди встигли ви і де побували ви? Доброго дня, шановні стрияни. Звичайно, що з 800 подій, які були на фестивалі, вибирається те, що ближче підходить кожному. І кожен, мабуть, зміг знайти найцікавіше для себе. Мені поталанило, тому що я була 12-го числа, якраз коли відкривався форум, і, мабуть, ще все було свіженьке, і настрій усіх був такий святочний, бо потім вже прийшли робочі будні, можливо, більше рутинна праця. Спочала я своє відвідування книжкового форуму із відкриття бібліотечного форуму, який відбувався в моїй «Альма-Матер», в університеті, в науковій бібліотеці імені Драгоманова, власне, там презентували нам віртуально історію бібліотек, і, зокрема, історію Львівської цієї ж бібліотеки, а також розповідали про її майбутнє. Цікава була, доволі цікава була ця презентація така,
оригінальна, навіть заснована не на фотографіях, а на малюнках, таких цікавих шаржах, і з допотопними коментарями. Тому враження залишилося досить позитивне і таке оригінальне і цікаве. Ну, а після того ми вже з іншими стріянами. Я, наприклад, була і з директором нашого краєзнавчого музею Галиною Верес та директором централізованої бібліотечної системи Людмилою Яремко, і ми разом всі втрьох пішли на форум. І якраз встигли, тому що, можливо, не попали на саме відкриття, але, власне, встигли майже на презентацію польського стенду і мали змогу побачити високопосадовців польських та українських, і також, безперечно, львівського мера Андрія Судового, якого, в принципі, більше всі знають, ніж тих посадовців, які, ну, скажімо так, зразу кидається в очі, якщо проходить десь, і ті книги чи ті стенди, яким він цікавиться, це теж зразу якось так він, така помітна фігура, скажімо так, можливо, більше, ніж обласні посадовці, навіть все українські. І що мені було дуже приємно, що коли пан Садовий проходив, то він вітався з кожним, хто траплявся йому на шляху. Це було вражаюче, бо практично ми ніколи цього від високопосадовців не бачимо, а ось так ми йому не знайомі, ми там сиділи, розмовляли, і він вітався чемно, так дуже привітно з людьми, які були біля нього. Я, ви знаєте, мені згадалося власне враження і відгуки київлянки, відомої, знаної письменниці Ірен Роздобудько, яка сказала про Львів так. Львів чудовий і шалений, друзі неймовірні, обожнювані, пригод море. Оце, власне, все і починається з влади. Враження, відношення, ставлення до людей. Так, безперечно. І тому, я кажу, зразу такий якийсь настрій з'явився, тому що це ж господар, це ж Львів, господар фестивалю і мер господар фестивалю, так би мовити, хоча б номінально, чи, скажімо так, але це дуже приємно було, що він самого ранку відвідав фестиваль, що він був присутній на заходах на початку, те, що він відвідав не просто цю презентацію урочисту, де були знаменитості, але він ходив, дивився і, очевидно, вибирав якісь для себе книжки. Я думаю, що пізніше навіть певне був із дітьми, чи сказав своїм дітям, там є для кого купувати. Ось, тому це було якесь таке, ну, приємне от відчуття, що він зацікавлена особа. Не просто номінально прийшов відкрити фестиваль, але був як зацікавлена особа. І це відрадно, тому що дуже багато можна почути думок про те, що наш час це вже не є час читання, це мало хто вже захоплюється книгою, тим більше книгою друкованою. Всі переходять на віртуальне спілкування, на інтернет-ресурси, а також на електронні книги. Але насправді ситуація є не такою, тому що я побувала і на стенді, де були електронні книги, і за той час, що я там була, побачила одного відвідувача. Я не вражу, там, можливо, їх було незначно більше, але саме в той момент, коли я там була, там був один молодий хлопець, який, скажімо так, щось проглядав на тих електронних варіантах книжок, ну і не густо відвідувачі там було. Я розумію, що це більше продукт такий, скажімо, затребуваний молоддю, дітьми, і, можливо, його купують навіть через інтернет, через інтернет-магазини. Ну, але це показово. Те, що відбувається на форумі, воно досить показове. Слід додати, що там був і можливість поспілкуватися через, наприклад, таку компанію, як «Київстар», тому що в неї був представлений свій стенд, і своїм опонентам вони посилали повідомлення про те, що прошу відвідати наш стенд на кінофестивалі, на фестивалі книжковому, і ви зможете там здобувати ще певні такі бонуси для себе. І це було приємно, тому що люди відвідували теж цей стенд. І приємно ще й в тому плані, що і інтернет-ресурси, і, зокрема, такі досить відомі компанії мобільні, мобільного зв'язку, теж під'єднані до форуму. Значить, і така книга, і така книга має право на існування. І це, так би мовити, вростання одне в друге, якась прикметна риса нашого часу. Тобто одне не заперечує друге. Ще одне, я згадала відгук в інтернеті львівської письменниці Анни Хоми про те, що
Кажуть, українці не читають. Це неправда. Бачили б ви, як на форумі розліталися книги. Таке, наче це найбільш дефіцитний товар у світі. Ми раді з того, що є такі відгуки. І, власне, хочу згадати, що форум хоч і завершився 15 вересня, останній день був 15 вересня, але книгу форуму оголосили вже 12 числа у четвер. І я знаю, що ви були на цій події, отож прошу детальніше. І знаю, що у вас є ця книга, отож, що за книга, яка вона і так. Ваші враження. Так, я була на презентації книги, яка стала книгою форуму. Проте слід додати, оскільки фестиваль був 20-й, ювілейний, визначено ще дві книги, які потрапили, ну, трошки менше набрали голосів, але теж відзначені серед кращих трьох книг форуму. «П'ятикнижжя Чубая» і ще книга про «Чорний квадрат». Там така знаменита книга, не нашого автора, правда. Я всі ці книжки бачила на форумі, вони були досить багато представлені в багатьох видавництвах, скажімо, не то, що видавництвах, в багатьох стендах вони були представлені. Люди ними цікавилися, але все-таки мені здається, що ця книжка, яка була визнана найкращою і набрала найбільше голосів, вона дуже прикметна, тому що відображує, власне, нашу епоху, в яку ми зараз живемо, ну і прогнозує наше майбутнє. Мічі Окайку «Фізика майбутнього». Я була на презентації. І на форумі був автор цієї книги. Ні. Автора книги не було, він японець, але проживає в Америці, це американський вчений, мабуть, він більшості наших, може навіть і слухачів відомий, тому що хто має кабельне телебачення, або хто користується телебаченням супутниковим, має змогу дивитися канали BBC, канали Discovery і Science, і, власне, Мічі Окайку є один із тих, хто веде багато науково-популярних, науково-пізнавальних програм на цих каналах. І, наприклад, я, коли була на презентації книжки, мала змогу почути, як між собою розмовляли студенти, можливо, молоді викладачі, які казали, що, власне, вони бачили ці програми, чули їх. І тому мали уявлення про нього уже із тих програм пізнавальних. Мічі Окайко був в Україні, проте у Львові він не був на презентації. Я думаю, що це ще попереду, тому що він уже був в Одесі і був в Києві. І, власне, можливо, не так багато людей мали змогу потрапити на презентації, але була зараз уже є можливість познайомитися з ним віртуально через його книгу. І можу сказати, що, власне, особистість його як людини і як ученого дуже яскраво виявляється в цій книжці, незважаючи на те, що він користується там своїми матеріалами, які зібрав впродовж інтерв'ювання багатьох дуже вчених, яких поза 300. Ми говоримо так багато про книгу і ще ні разу не назвали, як же, що ж це за книга? «Фізика майбутнього». Хто презентував книгу на форумі? Відгуки, які найцікавіші відгуки вам сподобалися на презентації? Так, я була на презентації разом із нашим методистом із відділу освіти. Ми спеціально десь так подумали, що це буде цікавий дуже захід, оскільки більше мені так нічого не впало в око в цей день стосовно презентації, не викликало моє бажання так відвідати, скажімо так. Я вирішила, що найкраще потрапити на... Тим більше, що чи футурологія, чи деякі такі прогнози майбутнього мене завжди цікавили. Я думаю, що немає людей, які б цим не цікавилися в тій чи іншій мірі. І тому ми пішли спеціально в університет, в актовий зал, і там мали змогу побувати на презентації. Хочу зразу відмітити, що зал був повнісінький. І партер, і балкон, людей було дуже багато. Причому це були і науковці, і студентів багато дуже було. І, мабуть, і так людей інших професій, які завітали. І, надзвичайно, тихо було весь час. І увага була, дуже, дуже висока була увага до презентації цієї книжки. Ну, представляв її в тому числі і ректор Викарчук, тому що він є науковий консультант і науковий редактор українського видання цієї книги, і тому він одним із перших мав слово і висловлював свої думки. Крім того, виступи ще були декана біологічного факультету, факультету мехмату, фізики, були професори, академіки, виступаючих було досить. Декілька виступів, безперечно, мені запам'яталися. Ну, я з того приводу теж хочу сказати, тому що ця книжка не така однозначна, як на перший погляд здається.
тому що вона подає нам бачення майбутнього з точки зору науки і технологій, причому науки різної. Це не стільки, можливо, фізика, хоча там іде мова про квантову фізику досить багато, це є фізика 21-го століття. Фізика магнетизму займає одне з основних місць, але дуже велика увага приділення власне людині в цьому просторі, тобто людина в сфері технології, людина як об'єкт медицини, людина як, скажімо так, як співпраця з робототехнікою, тобто все одно в центрі книжки є людина з усіми її прагненнями, бажаннями, уявленнями, з її розумом, з її інтелектом, з її почуттями, і вона є незримо присутня практично на кожній сторінці. Що автор книги говорить про те, я знаю, що в книзі є таке, власне, прогнозувалося, що інтернет, соціальні мережі, ця вся система, вона переб'є спілкування особисте людей. Як, власне, підсумки з цього приводу і узагальнення є в цій книжці? Ну, звичайно, можна сказати, що кожен раз, в кожному розділі є якісь певні узагальнення, певні підсумки того, що говориться в розділі. Але, безперечно, йде мова про те, що певні наші очікування не справджуються. Очікування, які були викликані або великою дуже ейфорією від науки, або навпаки песимістичними прогнозами, які існують стосовно майбутнього в сфері технології, в сфері комунікацій, і вони не справджуються, тому що людська природа є незмінна. Дуже цікаве, ось, власне, міркування автора, і дуже цікаві були деякі такі його фрази. Ось він сказав, що за найсучаснішими дослідженнями можемо сказати, що людина, як істота розумна, існує 100 тисяч років. 100 тисяч років – це дуже великий проміжок часу, навіть в історії людства, нашої планети. Ну, хоча вона існує мільярди років, але 100 тисяч років – це теж досить багато. І за тих 100 тисяч років природа людська, по суті, не змінилася. Ні людські почування, ні біологія людини, ні її зовнішній вигляд, ні її емоції, ні її розум, як уже дослідили вчені, за тих 100 тисяч років не змінився. Яка вона була на першому етапі свого розвитку, така вона залишається зараз. І тому наші природні потреби, які є в спілкуванні, в любові, в ніжності, в емоціях, в дотику, це дуже важливо, ці тактильні відчуття. Адже коли ми спілкуємося з людиною, ми не просто з нею говоримо, ми вживаємо жести різноманітні, погляди, кивки головою, усмішка. Чого інтернет не дає? Звичайно, навіть якщо веб-спілкування через веб-камери і так далі, вони не дають цього відчуття безпосередньої присутності. Ну і дуже важливо безпосередньо доторкнутися до людини і можливість заглянути їй глибоко в очі, тому що в очах, як правило, все одно ми читаємо дуже багато. Навіть те, що не можемо прочитати в словах, це читається в очах. І тому десь оці незмінні людські властивості, властивості людської природи, вони впливають на сьогоднішній стан. І незважаючи на весь інтернет, і незважаючи на комп'ютери, на все інше, у людей є, можливо, потреба у безпосередньому спілкуванні найбільше, можливо, навіть ще більше, як була колись. І от все-таки практика оцих останніх років і десятиліть показує, що незважаючи на найсучасніші технології, залишається те, що було в минулому. Залишається жива музика і її необхідність. Залишається почуття причетності до природи і бажання мандрувати. Незважаючи на ті всі віртуальні подорожі, які можна здійснити в інтернеті, про що, до речі, Мічіо Кайко дуже яскраво пише, незважаючи на все це, люди, як ніколи, прагнуть мандрувати по світу самі. І про те, що вони можуть прочитати або побачити в інтернеті, вони намагаються побачити це власними очима. Тобто, власний досвід, власні відчуття, власні емоції, переживання, можливості того спілкування, вони залишилися в людей так, як і раніше. І ось такий бум, який переживає туристична галузь, вона не переживала ніколи. Власне, тепер, коли є ось ця така можливість віртуальних подорожей і можливість високих технологій. Але я хочу повернутися ще до книжки, тому що вона є дуже цікава з точки зору бачення перспективи. Мушу декілька слів сказати про саму книгу.
Вона подає нам перспективу життя суспільства протягом наступних 100 років. І автор ділить періоди до 30-го року, до 70-го року і до 2100-го року. Тобто передбачені є на найближче майбутнє, на середнє майбутнє і на далеке майбутнє. І це зумовлене, власне, науковими основами, тому що дуже в основному більшість, переважна більшість, можливо, до 90% технологій, а також наукових здобутків, які описані в цій книзі, уже є. Десь вони є на початковій стадії, десь вони і на середній, і десь вони на кінцевій стадії. І тому можемо сказати, що там немає нічого чисто придуманого і чисто віртуального, такого, як робили колись, можливо, письменники-фантасти чи чисті футурологи, фізики, філософи, перепрошую, і гуманісти, які передбачали майбутнє, із, виходячи із власних концепцій розвитку суспільства, тобто з гуманітарних основ. Тут передбачення розвитку нашої планети іде із наукової основи, із таких наукових підстав, тобто з фізики, з математики, з біології, з розвитку технологій, нанотехнологій. І тому, очевидно, воно є більш перспективне, ось цей погляд на майбутнє, він є більш такий об'єктивний, мабуть. Хоча, звичайно, науковці теж не позбавлені від певної, ну, фантастики в своїх уявленнях. І романтизму, напевно. Безперечно. І дехто буває настільки захоплений своєю галузі або своєю маленькою проблемкою, що вважає, що він її вирішує, йому залишилося два кроки до її вирішення, і буквально вже через 10-15 років все в світі зміниться. Практика показує, що це не так. І той же самий Мічео Кайко показує нам, що ті сподівання, які були надзвичайно великі на певні відкриття в техніці, в науці, і які вже мали закінчитися до наших днів, вони увінчалися великим фіаско, тому що не так все просто і прямолінійно є і в тому ж самому розвитку науки. Я хочу ще до цього додати, що, наприклад, таке наш найбільший страх, який нам всадили в голову фантасти, особливо американські, своїми апокаліптичними видіннями майбутнього, про те, що штучний інтелект зможе підкорити людський мозок і що роботи зможуть панувати над людьми. Найближчі 100 років це видається абсолютно нереальним. Власне, із тих же наукових прогнозів, із тих же наукових розробок. Абсолютно нереально. Це, можливо, буде через там 200 років, але на сьогоднішній день виглядає абсолютно нереальним така наша перспектива. І хочу зауважити, що, власне, всіма на презентації, і також я помітила, читаючи книгу, що, звичайно, прогнози робляться, якщо рух суспільства буде поступовий, і в нього не втрутяться жодні катаклізми, як природні, так і чисто людські катаклізми. Ну, а людина, як я вже говорила, не змінилася протягом тих тисячоліть. І крім хороших таких поривань, які в нас є, крім нашого якогось допитливості, нашої от любові до спілкування, нашої якоїсь такої емоційності, залишилися і негативні наші риси. Жадібність наша, лінивство, жорстокість, панування таких низьких інстинктів, які в людській природі не зникли, вони існують. І ось ці негативні риси, які є в нашому житті, які є в нашій психології, вони можуть брати верх. Через те поступальний рух суспільства може припинятися, може перериватися, нас можуть чекати і війни. Ці вчені не прогнозують війни, вони про них не говорять. Але, на жаль, реальність є така, що ми не можемо їх виключати. Тим більше, що за всю історію цивілізації, за ті декілька тисяч років, що існує людська цивілізація, практично не було епох, коли б не відбувалися війни. І ми бачимо це і сьогодні, і на сьогоднішній день теж відбуваються локальні війни по цілому світу. Ось, і наші можливості, величезні наші можливості, можуть натрапити на людину, яка захоче їх використати в своїх цілях, і яка може повернути людство в сферу глобальних війн і катастроф, і це є дуже небезпечно, це є той прогноз, який може справдитися, хоча ми всі хочемо, щоб він не збувся. І ви знаєте, от я подумала, що 20-й форум і такі ж подібні заходи, це є в першу чергу навіть не популяризація книг, а це є в першу чергу заходи спілкування людей,
обміну думками, обміну позитивом. Тому що от я ще одну таку цитату приведу, це Ігор Осташ, який теж презентував на форумі нову книгу «Бонді або повернення Веселовського» про Богдана Веселовського, так, про нашого земляка. Він сказав так, що скількох я побачив, а ще скількох не встиг побачити, але знав і відчував, що і вони десь поруч. Ех, цього року Львів на форумі зачарував. Тож кусайте лікті ті, хто не встиг, і заносьте у календар на наступний рік пам'ятку, бо свято продовжується і форуми продовжуються. Так, я хочу до цього додати ще, що власне, що мене теж вразило. От надзвичайно велика кількість цих різних презентацій, тобто можливості безпосередньо спілкуватися із письменниками, з вченими, з науковцями, які приїхали, можливість автограф-сесій, і отого спілкування було дуже багато. Але взагалі, власне, я хочу сказати трошки про свої враження, і дещо ще вернусь до книжки, бо є один цікавий момент, на який я би хотіла наголосити. Отже, мене було таке враження від форуму, що дуже багато справді зацікавлених людей. І молоді, і людей середнього покоління, і дітей, і старших людей. Дуже багато людей, які не просто так ходили, як то тицяли пальцем книжку, чи дивилися, чи заглядали під рук, ну і такі вистачало. Але а шукали своє? Шукали. І зупинялися біля стендів надовго. Розглядали книжки, читали передмови, заглядали, скажімо, в анотації, досить уважно перечитували ті книжки, які вони хотіли придбати, або які їх зацікавили. Ну, я сама, наприклад, я пройшла через весь форум, я декілька разів побувала біля різних стендів. Що ви цікавого виловили для себе? Так. Чим можете похвалитися своєю знахідкою? Обов'язково скажу. Я ось декілька разів пройшла, і я також намічала для себе книжки, щоб потім повернутися, переглянути ще інші, повернутися і справді купити ту книжку, яка мене зацікавила. Можу сказати, що я зробила дуже, крім ось цієї Мічела Кайку книги, я зробила ще дуже гарну таку одну покупку. Я купила книжку «Сонячний годинник» нашого такого українського літературознавця Панченка, який розповідає про свої подорожі Україною. Це видавництво «Темпора», дуже таке гарне видавництво, скажімо так. Власне, ця книжка мене ще привабила тим, що в неї був надзвичайно гарний дизайн, такий вишуканий, я б сказала, дизайн, хоча книжка і не в такій обкладинці товстій, а в тонкій, але там надзвичайно цікава суперобкладинка, взагалі сама книжка, як продукт нашого поліграфічного виробництва, виглядає дуже привабливо, дуже цікаво, і тому вона привертає око, але що і називається книга «Пілігрима», тобто ці подорожі людини, яка проїхала 10 тисяч кілометрів по Україні, відвідала різні місця, починаючи від нашої Галичини, від сусіднього з нами Болехова, закінчуючи Ялтою і Харківщиною, і Чернігівом, Сумами, тобто об'їздила всю Україну і розповідає нам про місця, пов'язані з дуже багатьма відомими особистостями, які залишили свій слід в історії України. І, власне, ті місця, оті помістя, церкви, монастирі, цвинтарі, скажімо так, хутори і багато дуже навіть ліси, поля, там парки і так далі пов'язані з тими знаменитими місцями і про тих людей. Розповідь дуже цікава, така дуже інтимна, я б сказала, і крім того, там є надзвичайно багато фактажу, який не можна почерпнути, як пише сам автор, ні з інтернету, ні з інших таких популярних видань. Це його дослідження, це його власні розкопки, своєрідні, в друкованих, в рукописних виданнях, в листуваннях. Кожна, до речі, розповідь, після того є досить велика кількість літератури, яку можна самому десь шукати, знаходити і поповнювати свої знання, якщо є бажання. Ну і, звичайно, безперечно, виникає шалене бажання поїхати по тих місцях, особливо по деяких, просто так і хочеться сьогодні сісти і поїхати, і такі заздрість бере, що він уже там побував, я ще там не була. Я думаю, що все попереду. Я хочу пару слів сказати ще про інші книги. Так. Значить, що привертає увагу? Якщо раніше набір літератури був дуже різноманітний і, скажімо так, можливо, з поліграфічної точки не дуже такі цікаві були книги, не дуже яскраві, кидалися копійчані видання в око, скажімо, якісь кустарні видавництва, то тепер безперечно зріс рівень видавництв. Якість поліграфії. Абсолютно. Це навіть порівняти не можна з попередніми роками,
роками, з початком існування форуму, надзвичайно якісні видання. Можна сказати, що українські книги вийшли на такий рівень, що не соромно їх співставляти з книгами у світі. Вони не програють, а в багатьох моментах, очевидно, виграють, тому що, власне, українські видавництва представили надзвичайно яскраві книги, надзвичайно красиві, цікаві книги. Дуже багато літератури, яка присвячена, власне, нашій історії українській. Дуже багато було книг про письменників, про маловідомих особистостей, скажімо, для нашого теперішнього читача. І дуже багато літератури духовної тематики. Чимало, до речі, видавництв, які представили літературу духовної тематики, і достатньо багато літератури духовної тематики. Ну і, безперечно, дуже багато літератури наукової, науково-популярної, навчальної, тому що багато видавництв, які представляють суто навчальну літературу, вони були представлені величезною кількістю книг, причому, що спектр цих видань настільки широкий, починаючи від історії Ірландії, допустимо, Ірландії, Ісландії, закінчуючи Тибетом, Китаєм, Австралією і іншими такими книгами, ну і також дуже багато книг, які присвячені нашим хобі, нашим захопленням, нашій уяві. Є стенди, які презентували ті ж самі відкритки, які тепер дуже популярні, причому і саморобні відкритки, стенди, які пропагували літературу по хобі різних, а також різноманітні календарі, візитівки, тобто така супутня продукція, яка не тільки книги, це інші видання. І чимало стендів, які представляли різноманітні журнали. Журнали, які виходять в Україні, книги, не тільки, але, власне, газетні видання і журнальні видання, що виходять в Україні. Стосовно зарубіжних видавництв, мені впали в око, звичайно, російські видання, я завжди з цікавістю дивлюся ці видавництва, тому що інколи там можна знайти те, що ще поки що немає в Україні. Вони представляють дуже цікаві книги з мистецтва і досить цікаві представляють книги по комп'ютерних технологіях. Як не дивно, але надзвичайно цікаві. Можу сказати, що там справді було багато на що подивитися і дуже цікаві були стенди, що представляли польську літературу. Причому як в оригіналах, так в перекладах. На жаль, що мене трошечки, можливо, засмутило, значить, стенди, які представляли чисто літературу на іноземних мовах, в тому числі там французькою мовою, чи оригінали? Ні, оригінали. Французькою мовою, англійською мовою, вони були такі бідненькі на відвідувачів. Це свідчить ще раз про те, що, на жаль, ми, незважаючи на наш такий поступ до Європи, все одно в нас люди мало читають літератури в оригіналі, ми мало володіємо європейськими мовами, і це є такий сумний, своєрідний, такий трошки сумний підсумок для нас. Нам бракує. В тому плані нам дуже багато бракує. І ще, що було гарним на форумі, це дитяча література. І один з почесних гостей форуму, знову ж таки, Джеремі Стронг, британець, він розповів, що вже перші зустрічі з нашими маленькими читачами у Львові вразили його до глибини душі. Ось його слова. Це була найяскравіша зустріч зі всіх, що я мав на схожих форумах, фестивалях. Ваші діти прекрасні. Вони ставлять влучні запитання, активно спілкуються і розповідають про прочитане. Якби мене запросили, я б залишився у місті на цілий місяць. Отож, Львів дуже сподобався. І форум, я так думаю, що вдався. Тому декілька слів ще про одне. Я знаю, що в нашій книгарні «Ідея» вже з'явилися книги, які були представлені на форумі. Декілька слів. Так. Звичайно, з'явилися ці книги, вони вже були перед самим форумом, вже десь з п'ятниці, ну, мабуть, в сам хід вже з'явилися деякі книги такі, які українських авторів, наших сучасників, які користуються популярністю, і нових авторів, які з'явилися там на форумі. Ну, принаймні, я вже бачила книжку «Червички Божої Матері», яку презентувала Марія Матіос, і, до речі, ці книжки теж користувалися популярністю на фестивалі, на форумі, і можу сказати, що дуже багато то було книг із коронації слова і авторів, які брали участь в цьому знаменитому українському конкурсі «Коронація слова» і користувалися надзвичайно великою популярністю той стенд, і там було багато авторів, автограф-сесії проходили, і у нас уже теж у нашій книгарні теж є ці книги, є Янга, є такий досить відомий автор, який пише таку літературу
духовно-публіцистичне, можливо, змісту, не зовсім релігійно, а такого духовного плану вже його книги я бачила, ну і ще деякі інші такі нові видання, що з'явилися, зокрема, от Павличка, Дмитра Павличка, який був у нас, і це ж саме п'ятикнижжя Чубая, ця книжка, яка отримала теж номінацію «Краща книжка» форуму, тобто можна вже прийти і дивитися. Стосовно дитячих, хочу сказати, що надзвичайно яскраві книги були, надзвичайно цікаві книги, такі мальовничі, що там дітям справді було що робити. Ну і я безперечно бачила, як діти йшли на зустріч з Джеремі Стронгом. Це було щось. Такими вервочками, скільки їх було, як вони йшли цілими організованими класами в актовий зал. Це треба було дивитися, треба було відступити, бо та хвиля могла прямо захлинути тебе, і це було цікаво. Стосовно ще видавництв, які були представлені дуже повно і дуже цікаво, це в першу чергу Фоліо, Харківське Фоліо. Це видавництво мало декілька стендів, не один, причому представлені дуже широко література. Ви знаєте, там просто очі розбігалися, тому що було настільки було багато яскравих книжок, що нема слів. Дякую. Ну що ж, і ще одне дуже коротко запитання, бо час наш в ефірі обмежений. Планується книжкова ярмарка у Стрию, хоч два слова. Так, я би хотіла, звичайно, ми з цього приводу, напевно, ще зустрінемося, будемо говорити, промоції будемо робити нашого заходу. Думаю, що нам вдасться цього року її організувати десь ближче середини, можливо, другої половини осені. Дякую і нагадаю нашим радіослухачам, що сьогодні гостею літературної вітальні була учасниця 20-го ювілейного книжкового форуму у Львові Таїсія Гайдукевич. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму. Читаємо!